Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося біля Фастова у господарстві Великоснітинське, підрозділ Нубіп, де ми всі навчалися, я і 80% нашої компанії. Сьогодні в нас ось такий трактор Case Magnum 310 2007 року випуску. І на нього ми встановили, вимучили гідравлічний автопілот, трактор не підготовлений. Тобто врізалися в гідравлічну систему трактора. Ось у нас знаходиться гідроблок із контролером керування. Тут у нас під'єднані шланги рульового керування. Вправо-вліво. Подача, обратка, весь лінії. Тут, в принципі, нема що розказувати, так як це треба бути обізнаним в цих моментах автопілоті гідравліки, в принципі. Тут я не буду по шлангах розказувати, що є, куди який шланг йде, ну то таке. Далі в нас тут і знаходиться датчик кута повороту коліс. Тобто зараз ми тільки що провели попередні налаштування, калібрування. В принципі, все працює, ось видно, як так пішов лінія в лінію. Ось я задав пряму, трактор по прямій. Ну тут покриття таке. Переднім мостом трактор краще, де без переднього моста виляє. Загорнуть передні колеса, багнюку цю пісню, ось бачите. Приїхав туди-сюди. В принципі, це на безкоштовному сигналі. Слід майже в слід. Ось це похибка 5 см. Яка в нас, грубо говоря, пішов попередній слід, це назад, 5 см. Похибка – це безкоштовний сигнал. Антена настановлена RS1. Це і антенна, і контролер автопілота, навігація автопілота, і слідшот модем, все в одному, тобто три в одному. RS1, монітор у нас CR7, компанія Грен, зараз під кабіну, я його покажу. Ось наш монітор. Універсальний термінал вже розблокований. Ось бачите, сліншот. Меню RS1, в принципі. Це налаштування автопілота, зміщення антенни, чутливість, пошук лінії, швидкість реагування. В принципі, це вже під настроїв. Антенна в нас жорстко закріплена на кронштейні до криші. Так і надійно. Так, ось у нас завдання наше. Ось ми їздили, настроїли, калібрували, в принципі. Так, зараз проведемо навчання механізаторів, в принципі. Будемо вирушати на базу. Так, в принципі все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал наш. Натисніть дзвіночок. Отримуйте наші сповіщення. До побачення.